спонсор показу Євроламп. Євроламп – світло чемпіонів. Доброго ранку! У кінці цього тижня уся ралійна спільнота Латвії та Естонії прибула до латвійського містечка Гулбене, яке приймає учасників другого етапу чемпіонатів Латвії та Естонії з автораллі. Невеличке, усього із 9 тисячами мешканців місто, має свої унікальні відмінності. Так, тут існує єдина у Латвії вузькоколійна залізна дорога. На сьогодні вона з'єднує місто Гулбене з містом Алоксне, а довжина маршруту становить 33 кілометри в один бік. У всі пори року маленький тепловоз із двигуном від танка Т-34 тягне один або кілька вагонів вузенькими рейками. А ось влітку, коли тут багато туристів, його час від часу змінює невеличкий паровоз. До речі, паровоз тут зберігся не один. Туристів сюди тягне велика кількість католицьких та православних храмів, а також маєтків та палаців, які зберіглися в різному стані та відображають мистецтво і історію країни в різні часи. Нагадаємо, що на першому етапі, який також проходив у цій місцевості, головним суперником Валерія Горбаня став Олівер Сольберг на новому Polo R5. У запеклій боротьбі юний норвежець виборов таки перемогу, а Валерій Горбань став другим. Прошлої гонки ми там зовсім чуть-чуть не вистачило до перемоги, і ми десь розуміємо, де. Так що будемо старатися, і ми так дуже плодотворно готувалися, можна сказати, к цій гонці. Ну і конкуренція на цій гонці втройні, так що я думаю, що нам треба старатися як ніколи. Скажімо так, угадаємо і не угадаємо, але ми так провели тренування в схожу погоду, у нас є розуміння, як їхати. Сольберг і цього разу був одним з головних претендентів на перемогу. До речі, автомобіль, на якому він виступає, має індекс шасі 001. І це та сама машина, на якій восени минулого року виступав на ралі Іспанії його батько Петер Сольберг, коли після багатьох тестів вперше вивів її на старт. Олівер, здається, тишком взяв машину свого батька, щоб ганяти по лісових дорогах. Він взагалі в курсі? Ні, він не в курсі. І, будь ласка, не кажіть йому про це. До пари Горбань-Сольберг, які боролись за перемогу на першому етапі, тепер приєднався і Георг Грос на новій Фієсті WRC – найшвидшому автомобілі цього раллі. Нагадаємо, що саме екіпаж Георга Гросса та Райго Мильдера був головним суперником «зеленого міні» у минулому сезоні. Ми пропустили перший етап сезону через те, що не могли залишити наш бізнес. Дата раллі «Алоксне» нам аж ніяк не підходила. Ціль на цю гонку – виключно вивчення автомобіля та отримання задоволення. Георг ніколи раніше не їздив на колесах 15-го діаметру, тож треба звикати, тим більше на новому автомобілі. Дуже багато всього нового для нього, і все, що нам потрібно, це просто втриматись на трасі та дістатися фінішу. Ще одним пілотом, який мав боротися за перемогу, став Ніколай Грязін, минулорічний абсолютний переможець ралі «Сарма». Цього року гонка поблизу Гулбене була для нього тренуванням перед другим етапом чемпіонату світу – ралі Швеції, яке проходить за тиждень після ралі «Сарма». Ну, в общем, це більше тренування, як Швеції, тому будемо намагатися їхати, як вміємо, побачимо, вийде, не вийде. Тому нам, звісно, це чиста підготовка, тому у нас і машина тут використовується, яка не їде в Швецію, це тренувальна, для такої ситуації, де треба просто погонять, так скажем, быстро. Но все равно считаю, что соперники здесь в этот раз быстрые, и борьба будет. Опять же, стимул бороться, стимул там ехать быстрее. Ну и п'ятим фаворитом був Егон Каур. Минулого року естонець на потужній Фієсті Прото став тут кращим у заліку чемпіонату Естонії. Минулого року ми отримали тут величезне задоволення. І зараз, подивившись на спецділянки, я можу сподіватися, що отримаємо задоволення і цього року. Тим більше, що наша машина стала кращою у порівнянні із минулим сезоном. І я відчуваю це після тестів, які ми провели. Але я прекрасно розумію, що наші конкуренти також стали швидшими у порівнянні із минулим роком. Бо ми всі рухаємось уперед. У будь-якому випадку ми зробимо все, що у наших силах. І я сподіваюсь, зможемо виграти принаймні одну спецділянку.
Отже, саме від цих п'яти екіпажів і очікували на боротьбу за перемогу глядачі на ралі «Сарма-2019». Зі старту пішов в атаку Ніколай Грязін. Минулорічний переможець впевнено виграв спецділянку. В шести секундах від нього був екіпаж Валерія Горбаня, а третій результат на допі показав Олівер Сольберг. Після такого непоганого старту на українців чекало розчарування. Вже в останньому повороті другого допу Ніні вилітає з траси. Ми засіли в сугроб і якраз перед фінішним поворотом. І не було зрителей, і ми відкапувалися дуже довго. Прийшлося піддомкрачувати машину, іскати бревна, підкладувати. Ну, на все йшло більше 15 хвилин. Ну і, звісно, шансів на перемогу вже не було. Ну, ми далі вже просто їхали в своє удовольствие. Через втрату часу екіпаж був відкинутий в кінець ралійного каналу. Грязін потрохи зміцнює своє лідерство і перевагу над Сольбергом. А за третю сходинку борються поляк Філіп Нівет на Фабії та естонець Роланд Муракас на Фієсті Прото. В свою чергу естонці Егон Каур та Георг Грос, ведучи дуель поміж собою, йдуть на п'ятому та шостому місцях. Середина дистанції – четверта спецділянка. Валерій Горбань показує другий результат і поступово підіймається з глибин заліку, хоча шансів на потрапляння навіть до двадцятки кращих вже немає. П'ята – найдовша спецділянка. Саме цей доп під час першого проїзду вибив з боротьби екіпаж «Євролам» World Rally Team. 4, 3, правий – 4, 20. Левий 8, 30. Цього разу «Зелений Міні» подолав цей доп із кращим часом. Проте чинним чемпіонам від цього не легше. І саме на цьому допі вилітає і лідер змагання Ніколай Грязін. Повороті дуже швидко заїхав, і мене задню ось винесло наружу. Вот, і, виходить, колеса були в слідах, і був держак, а на задній осі не було. І мене просто розвернуло на більшій скорості, зробив там 360 і... В итоге думал, что выйду, но ее еще развернул там и... А в итоге оказалось, что еще забил весь радиатор, поэтому мы потом дальше встали, начали чистить. А так бы, да, я думаю, потеряли бы секунд 5 на этом и все, и поехали бы дальше, но нет, там пришлось все чистить. Лідер втрачає біля 3 хвилин та 7 рядків абсолютного заліку, а на першу позицію виходить Олівер Сольберг. До фінішу гонки залишалось усього 3 спецділянки. Грязін почав відігравати час, і на шостому допі йому вдалося піднятися на 2 сходинки. Здавалося б, драматизму у гонці вистачає, а норму неприємностей для лідерів виконано на 100%. Проте завершальний доп вибиває з боротьби ще 2 екіпажі з першої п'ятірки. Сходять Роланд Муракас та Егон Каур. Таким чином, Грязін фінішує третім. В плані тренувки все сложилось хорошо, і реально, от особливо крайні проходи, ну, почав розуміти і дуже допомогло. Я считаю, к Швеции. Ну, бывает всякое. Конечно, расстроен, но как бы ошибки всегда есть. И как бы мы не такой топовый уровень, чтобы не ошибаться и ехать всегда хорошо. Ну вот, рано или поздно случается. А срібло за Георгом Гросом. Звісно, я зовсім не щасливий. Єдине, чому я можу радіти, це тому, що дістався фінішу. В нас вистачало неприємних моментів. Не те, щоб вкрай небезпечних, але помилок вистачало. Взагалі ми їхали дуже і дуже обережно, бо умови на трасі були зовсім погані, а ми не хотіли опинитись на узбіччі. Що ж, треба нам замислитись над тим, що ми робимо не так і чому не можемо знайти потрібний темп. Find good. Другу поспіль перемогу завойовує Олівер Сольберг. Дуже добрі відчуття. Дорога була вкрай слизькою, ми помилялись, а на останньому допі взагалі опинились у заметі. Проте нам пощастило, тож ралі склалося для нас дуже добре. Чинні чемпіони не залишились без залікових балів. Проте все одно позиції в заліках обох чемпіонатів було втрачено. Продовжили їхати доволі швидко і могли б їхати, мабуть, ще швидше, якщо б упирались і було необхідно. Вийшло їхати доволі швидко, містами. Не завжди, от коли сугробів не було, то було все нормально. Зимові екзамени складено, а чергові гонки відбудуться вже в травні. Спонсор показу «Євролам». «Євролам» – світло чемпіонів.